вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року, який традиційно починається 1 вересня. Цей день – це завжди хвилюючий і зворушливий в житті молодої людини, тому що перед вами дорога до пізнання, дорога до самостійного життя. Сьогоднішній святковий день найщиріші і найбільші вітання від вченої ради, ректорату і мене особисто. Усім тим, хто вливається в нашу університетську родину вперше. Першокурсникам нашого ліцею, першокурсникам нашого училища, першокурсникам наших інститутів, першокурсникам магістратурі, ад'юнктурі і цьогоріч відкритій докторантурі, де на 22 кафедрах висококваліфікований науково-клінічний персонал, у складі якого 151 представник з науковим ступенем доктора і кандидата наук, з вченим званням професора і доцента. Усі вони чітко усвідомлюють, як змінився хід історичного процесу, як змінилось світоглядність, світобачення і сам світогляд сучасного українця. Усі ми з вами переживаємо скорботний період в історії розвитку нашої держави. І водночас один із найгарнішніших періодів в історії розвитку, в новітній історії України, де відбулася революція гідності, яка змінила весь світ, яка здивувала весь світ, де гинуть багато людей, захищаючи територіальну цілісність і єдність нашої держави. Слава героям Небесної Сотні, які поклали життя за нашу з вами гідність. Слава героям добровольцям, слава героям з Національної гвардії та військовикам, які полягли на полі брані за єдність, за те, щоб називатися українцем і бути гордим за свою країну, за її цілісність. Нехай наступить хвилина мовчання. Повернуться переможцями з поля битви, з війни, яку нав'язала нам сусідня держава. І вже ніколи не змириться з тим, що жертвуючи собою за достойне і справедливе життя, де багато чого, якщо не все, залишається вчорашнім, де минуле, яке ніколи не минає, де панує несправедливість, де в основі паразитування чиновника, яким править комфортно споживацький синдром. Тільки ті, хто займається наукою і освітою, представники вищих навчальних закладів, учасники екологічної взаємодії, зобов'язані, тобто ми з вами, змінити країну по-справжньому. І це наша студентська молодь уже один раз підтвердила. В цьому також є і заслуга, і гордість, в тому числі і адміністрації університету. Тому змінити країну можна тільки на основі знань. В основі навчання університету – це технічні знання, які сприяють розвитку технологій, а отже сприяють зрісненню добробуту і економіки. Надзвичайно потужний пласт в університеті займають і гуманітарні знання, які сприяють розвитку людини, кращому пізнанню світу, та й дають її величності і змістовності. Нові знання, які постійно оновлює людина, сприяють загальному успіху і стабільності.
стають і роблять Путіну успішною і зміцнюють і додають послуг загально величний в цілому державі. Цей святковий день ми не можемо не сказати і про біль, і сум, яку ми переживаємо, крім того, тому що пішов з життя видатний український вчений і світовий ім'я, філософ і фахівець в галузі філософії освіти, в галузі професійної педагогіки, в галузі естетичного молоду, виховання молоді, філософ, учений, міністр народної освіти, директор академічного науково-дослідного інституту, доктор Хонорис Кауза, почесний професор нашого навчального закладу, нашого університету, академік Іван Андрійович Зизюн. Його внесок в світову науку важко оцінити і не нам, звичайно, це робити, але напрацьовано, зацільовано, зініційовано і створено ним загальнодержавна всеукраїнська програма вчення, де він чітко акцентує, що виховати вчитель і педагог є провідником добра і любові, істинне і краси. Ці слова я передаю кожному асистенту, кожному викладачу, кожному старшому викладачу, доценту та професору, а також командиру взводу, вихователю, начальнику курсу і директору інституту, щоб вони дали основу взаємин між тим, хто навчає, і тим, хто навчається. В сьогоднішніх надзвичайно складних суспільних проблемах, де в основі депресивні стани людей, де, якщо можна так сказати, посттравматичні стресові розлади, де українці багато роблять своїх дітей, де плач матерів, сестер і жінок, нам надзвичайно потрібні уроки щастя, щоб зробити людей, молодих людей щасливими, як освітньо-педагогічний новий метод. Тим більше, що це зробили дві високорозвинуті країни в Європі – Англія і Німеччина. Шановні друзі, я усім вам бажаю зацікавленого і наполегливого володіння знаннями, особливо їх інноваційною складовою, тому що вони прискорюють розвиток суспільного процесу в цілому. Бажаю вам успіхів і наполегливості в досягненні поставленої мети, здоров'я, натхнення і миру всім нам. Вітаю вас з святом!